Глядачі, вистоїмо, поширійте, коментуйте лайкайте. Ми сила військового злочинця вже шукають. У четвер, 28 липня на 155-й день повномасштабного вторгнення РФ в Україну. В мережі сплило відео, на якому російський окупант з особливою жорстокістю скоїв страшний злочин щодо полоненого українського військового. Блогер та активіст Сергій Стерненко на своєму телеграм-каналі відреагував на злиті у мережу кадри. Так, друзі, я теж бачу фото і відео. Поширювати тут це не буду. Особа, яка вчинила цей воєнний злочин, буде ідентифікована. Пикає його. Його є. Певен, що й без нагород його знайдуть та покарають, написав Стерненко. Український журналіст Денис Казанський на своєму телеграм-каналі також висловився про цю ситуацію. Так, я бачу відео. Його авторам можу написати лише одне. Ви ж розумієте, що тепер буде далі, зазначив Денис. Коментарі інших користувачів переважно варіюються від прокльонів на адресу ката. До побажань і обіцянок різноманітних кар і образ. Наразі користувачі мережі та громадські організації намагаються ідентифікувати військового злочинця. У мережі вже знайшли кадри, на яких засвітився. Російський окупант у характерному головному уборі капелюсі з окантовкою з черепашок та іншими атрибутами. Він уже неодноразово попадав на відео російських пропагандистів, зокрема російського державного інформагентства Рія Новості. За даними того відео, можна припустити, що він перебуває у російському спецпідрозділі Ахмат. Раніше вже повідомлялося, що росіяни звіріють від того, що наближається ЗСУ. Повідомляється, що РФ навіть переплюнула гестапо на Херсонщині. Нагадаємо, херсонська родина розповіла про тихий терор та зникнення людей в окупованому місті. Херсон. Херсонський журналіст Дмитро Багненко та фотографиня Лібілецька прожили в окупованому Херсоні майже три місяці. Коли місто стало порожніти та відчуття страху і невизначеності рости, виїхали з маленькою донькою до Києва. Дмитро та Лі з перших днів окупації намагалися волонтерити та допомагати розвозити гуманітарну допомогу. Дмитро вступив до лав муніципальної варти, чергував в лікарнях, робив коктейлі Молотова. Досить швидко цю ініціативу розпустили. Потім почався період проукраїнських мітингів, коли херсонці почули чутки про псевдореферендум, вийшли на вулиці. Дмитро та Лі теж ходили, але було дуже страшно. Адже поряд завжди йшли люди зі зброєю, а вдома лишалася маленька донечка. Тоді вони вирішили ходити по черзі, щоб хоча б один лишився живим. У квітні окупанти почали розганяти зібрання. Останню акцію протесту розігнали димовими шашками 27 квітня. Більше люди масово не збиралися. Росіяни намагалися знайти організаторів мітингів, точково висмикували. Забирали людей прямо з вулиці, били, катували. Окупанти вишукували незгодних за постами в соцмережах. Потім люди почали зникати. Іноді. Їх забирали прямо посеред вулиці. Найжахливіше не зрозуміло, що робити, куди звертатися, де брати цю інформацію, як шукати людину. Чи відвезли її в СІЗО або в поліцію в центрі, чи вона десь в іншому місті у Криму, а раптом її вже взагалі немає. Постійне відчуття тривоги, невизначеності, ніби ходіння по лезо, пише видання. Літа Діма розказують історії викрадених серед своїх знайомих. Одного викрали прямо з мітингу. Його допитували, жорстоко побили. Вибили декілька зубів, імітували розстріл. Потім виконали в одному з районів міста. Священика Теж викрали, катували, знущалися, довго тримали в якомусь приміщенні, але все ж відпустили. Про багатьох, і досі нічого не відомо. Коли Україна мовна лі зрозуміла, що українською говорити все небезпечніше, а надія на швидке визволення міста від рашистів танула на очах. Родина вирішила їхати на підконтрольні території. Виїжджали самі, зелених коридорів не було. Говорить, що їм пощастило. Шлях, який зазвичай забирав 5-6 годин, подолали за два дні. Інші в чергах чекали й до 10 днів. Нині родина у Києві чекає на звільнення і збирається повернутися до своєї українського херсону до зустрічі, глядачі, вистоїмо, Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.